наважився завітати до мене? А ось і ти. Крутися як хочеш, герой. Тепер ти перетворишся у камінь, бо ми глядимо в очі одне одному. О, ні. Так, зараз камінь цілком покриє твоє тіло. У свідомості, але без руху. Пакуль ти не міргнеш. Що? Ти сказала, що треба глядіти у вочі, каб я перетворився у камінь. Так? Значить, перед атакою треба почекати, покуль ти міргнеш. Я думаю, ти не зрозумів. Ти літерально перетворишся у камінь. Тому, коли я міргну на секунду, хер ти утечеш. Вот-вот. Неважно, покуль я гляджу на тебе, ти не спиниш мене. Твої вочки криху слізяться, га? Не-не, все файно. Ну? А ось я можу не міргати днями. Ну и что не так? Твои повеки отчуваются тяжкими. Алять, ти де? Ні, чекай. Ні, коли ласка, Барбар, молю тебе. Зараз камень цілком покриє твоє тіло. У свідомості, але без руху, у вічній пастці, з жахом свого обожнього імгнення.